Днями в Івано-Франківську проходив черговий фестиваль бойових мистецтв під красномовною назвою «Бойові мистецтва за здоровий спосіб життя». До активних пропагандистів здорового способу життя прилучилися наші кореспонденти. Дзюдо, айкідо, кюдо, показові танці. Вже вдруге у Івано-Франківську відбувається фестиваль бойових мистецтв. У фестивалі бойових мистецтв взяли участь усі секції, які пов'язані із східними єдиноборствами. Сьогодні кожна федерація має змогу познайомити глядачів, познайомити людей, які ще не знають, які види спорту в нашому місті, який вид спорту, чим відрізняється від іншого в такому плані. Кудо є спортивно-бойовим видом єдиноборств, що включає елементи і технічні прийоми з арсеналу карате, боксу і боротьби. Арсен вже 5 років займається цим видом спорту. Хлопець розповідає, в секцію привів його батько. Ну, в мене перемоги 5 перших місць, пару других місць. Ну і мені цей спорт подобається, бо тому що я можу себе захистити в різних ситуаціях, коли на мене можуть напасти. Доторкнутись до історії змусив показовий виступ в обладунках та зі справжньою зброєю учасників фестивалю бойових мистецтв. Ну, це історична реконструкція по знайденим решткам мечів, віковують тепер нові обладунки, і ми відтворюємо поєдинки. Глядачам показові виступи фестивалю дуже сподобались. Кажуть, така пропаганда здорового способу життя на сьогодні є вкрай потрібною, адже молодь зараз більшу частину свого вільного часу проводить за комп'ютерами та іншими гаджетами. Я вважаю, що потрібно побільше такого показувати, щоб молодь бачила це все і, звичайно, тренувалася. Організатори фестивалю обіцяють, схожі заходи проходитимуть і надалі. Ольга Гриця, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.